Підписані президентом закони 128 та 129 про детінізацію викликали масові протести підприємців по всій Україні. Чому так сталося і що не подобається ФОПам? Давайте зараз спробуємо з цим розібратися. Мене звати Богдана Струк і це програма «На хлопський розум». Закон номер 128 про внесення змін до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі громадського харчування та послуг і закон 129 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг вступив в силу 19 жовтня. Вони передбачають обов'язкове використання касових апаратів фізичними особами-підприємцями, введення електронного чека і кешбека. Але ФОПам це не подобається, тому вони досі пікетують і вимагають скасувати ці закони, бо переконані, ці нововведення можуть знищити малий і середній бізнес. Натомість у президента кажуть, що ці закони мають захистити легальний бізнес від недобросовісної конкуренції, вивести з тіні частину готівки і сірого товару, а також покращити контроль держави за розрахунковими операціями. І додають, згадані закони спрямовані не проти фізичних осіб-підприємців, а проти великого бізнесу, який оформлює свою діяльність як групу ФОПів, тим самим зменшуючи обсяг сплати податків. Давайте згадаємо основні положення нових законів. Перше – це те, що ФОПи 2, 3 і 4 категорій у сфері торгівлі та послуг повинні будуть використовувати реєстратори розрахункових операцій. Замість традиційних касових апаратів вони зможуть застосовувати спеціальні програми, які можна буде встановити на будь-який гаджет, зокрема смартфон. Розробити програму повинні у податковій службі, де додають, що її скачування і обслуговування буде безкоштовним. І зараз пройдемося трішки по датах. З жовтня 2020 року обов'язково використовувати РРО повинні будуть підприємці-платники єдиного податку ризикових сфер діяльності. А вже з 1 січня 2021 року застосування РРО буде обов'язковим для ФОПів 2, 3, 4 груп незалежно від видів діяльності. За видачу чека на неповну вартість товару або послуг, непроведення розрахункових операцій чи неподану звітність із РРО, невідповідність каси ФОПів штрафуватимуть. Тільки от є одне але. Жодних програмних РРО наразі немає. Нічого ще не впроваджено. Незважаючи на заяви про повну готовність, ані зрозумілого робочого програмного інтерфейсу, ані самої програми немає. Тому говорити, що все буде працювати легко і просто, поки зарано. До речі, спрощенцям першої групи, річний дохід яких не перевищує 300 тисяч гривень, і фізичним особам, які продають на ринку власні вживані речі або продукти власного підсобного господарства, використовувати реєстратори не потрібно. Крім того, з 1 січня 2021 року підвищується з 1,5 мільйона гривень до 2,5 мільйонів максимальний поріг річного доходу підприємця на спрощеній системі оподаткування, яка може відноситись до другої групи платників єдиного податку. Ще одне нововведення – це електронний чек. Їх для ФОПів запровадять з 2021 року. Це і справді важливо для інтернет-торгівлі, переказу коштів і просто зручно. Але і тут є зауваження – так і не визначено конкретно, які чеки, хто, де і коли їх видає. А щоб підприємцям було ще цікавіше, законотворці запровадили ще й так званий кешбек. Цей механізм передбачає, що за порушення вимог щодо РРО покупцеві чи споживачеві зможуть компенсувати 100% вартості товару чи послуги за рахунок частини штрафних санкцій. Але як все контролюватимуть, також поки невідомо. Попри це, аби податківці не ходили з інспекціями до ФОПів як по святу воду, президент підписав указ про невідкладні заходи щодо забезпечення сприятливих умов для діяльності фізичних осіб-підприємців. У ньому передбачений дворічний мораторій на проведення перевірок. І підпадають під нього усі ФОПи, крім тих, які, цитую, «здійснюють високорентабельні види діяльності з істотними ризиками ухилення від оподаткування». А які це види діяльності? Невідомо. Понідай чітко не прописано, хто входить в групу податкового ризику. Фактично, це можуть бути магазини побутової техніки, аптеки, приватні клініки, лабораторії, онлайн-магазини, ювелірні крамниці, секонд-хенди, ресторани, кафе, турагентства, готелі, салони автозапчастин та інше.
Перелік, як бачимо, доволі великий. Але щоб знати, чи справді він такий, кажуть юристи, поняття оцих високорентабельних ухилянтів від оподаткування потрібно офіційно прописати в законодавстві України. До слова, окрім мораторію, в ухвалі президента також вказано, що уряд повинен створити координаційну раду, яка має розробити законопроекти, спрямовані на збільшення розміру річного доходу для ФОПів першої групи, розширення переліку їхньої діяльності та надання права наймати працівників. Окрім того, мають пом'якшити відповідальність всім групам ФОПів за порушення ними порядку подання звітності, пов'язаної із застосуванням РО. Як бачимо, у нас так є, що ми спочатку вигадуємо різноманітні новації, але допоки детально не розберемося, як усе працюватиме, то вводимо мораторії і підписуємо постанови. Бо й справді, нечесно якось виходить. Хоча, як на мене, то логічніше було спочатку нашим високопосадовцям усе розробити, протестувати і чітко пояснити, як це працює, і лише після того казати «Хей, народ, а може давайте будемо працювати по-новому?» Та це, власне, моя думка. Можновладці наші, як бачимо, вважають зовсім по-іншому.